Льодовий палац, універсальна ігрова зала, де можна проводити змагання з міні-футболу, баскетболу, волейболу, басейни з глядацькими місцями, а ще готель та відкриті майданчики. Збудувати такий комплекс у Рівному на 10 гектарах на вулиці Макарова мріють депутати облради. Проект уже розробили. Постало питання розробки робочої документації. В залежності від того, яка черговість буде прийнята, вартість розробки робочої документації буде становити 3,3 мільйона гривень – це для першої черги льодового палацу. Учетверо більше коштуватиме робоча документація усього об'єкту. Будівництво спорткомплексу обійдеться у півмільярда гривень. Почувши такі цифри, заступник голови області ледь стримувався. Яка може бути перспектива цього об'єкту в слідчому році, якщо в нас навіть при таких оптимістичних цифрах треба давати подобудовим те, що почали. Я не готовий сьогодні сказати, що він має пріоритетним бути на сьогодні, бо він не буде пріоритетним. Ми скажемо і не зробимо. Натомість запропонував добудувати стадіон у Рівному і нагадав про 20 аварійних шкіл в області. Запевнення у потрібності такого спорткомплексу все ж пролунали. У 2015-му в Україні пройде Єврочемпіонат з баскетболу. Під нього із держбюджету просити гроші запропонував чиновник від спорту, але не наполягав. Це дуже хороша ідея, класна ідея. Але якщо з державного бюджету ми не зможемо отримати кошти на будівництво цього комплексу, певно, що треба опускатися на землю і розраховувати на свої сили. Потрібен чи не потрібен у Рівному спорткомплекс? За 500 мільйонів гривень депутати так і не визначилися. Це питання відклали. А от дороги комунальної власності у 10 районах за 2,5 мільйони гривень зі спецфонду не відремонтують. Перш ніж підтримати фінансування, депутати забажали ознайомитися із дорожньою документацією усіх 16 районів. Засипали питаннями й головного освітянина. Услід за медичною галуззю фінансисти промоніторили освіту. Здивувалися різним тарифам на тепло, вартості харчування і кількості працівників. Взагалі бюджет і виконання бюджету – це публічні фінанси. Ми нічого нового не відкриваємо і Америки не відкриваємо. Це елементарний аналіз, елементарне порівняння показників між закладами для того, щоб активізувати роботу самих же ж розпорядників. Голова комісії пообіцяв попрацювати у цьому напрямі й по інших галузях. Результати аналізу також озвучать. Тетяна Коваль, Юрій Кобів, новини Рівного.